Хімарси продовжують працювати і нещадно ліквідовують ворожі склади з боєприпасами на Луганщині. Зокрема, зараз побачимо відео, як здетонували боєприпаси у Кадіївці та у самому Луганську. Про це повідомив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Російські загарбники у паніці. Пропагандистські ЗМІ спочатку розповідали про збиту українську ракету «Точка У», потім заявили, що це приліт по військовій частині ППО.